Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Бесіди про головне». Сьогодні з Владикою Юліаном поговоримо про милосердя, про те, які справи ми можемо вважати милосердям, та чи не можемо ми зашкодити комусь своїми справами милосердя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Владико, отже, що таке милосердя і чому так важливо християнину виконувати справи милосердя і бути милосердним до іншого? Ну, найголовніше в сьогоднішній нашій передачі, напевно, фундаментальним, так, таки основою звернутися до Святого Письма, до слів самого Спасителя, який сказав: «Будьте милосердні, як милосердний Отець ваш Небесний». І, напевно, це для нас усіх є не тільки повчанням, але це є головною заповіддю, щоб бути милосердними. Таке гарне слово, так, і ми його доволі часто вживаємо, але дуже мало проявів милосердя ми сьогодні бачимо у світі. І навіть серед християн, тому що воно не тільки стосується, слово милосердя не тільки стосується окремо християн, воно, напевно, мало би стосувати, ну, стосується сьогодні всіх, тому що є люди, які і далекі від християнства, можливо, навіть не релігійні, не церковні, не віруючі. Але це не означає, що вони не мають, в них не проявляється милосердя. От навіть зі слів самого Христа про те, що милосердним треба бути, так як милосердний Отець Небесний. Бо Він насправді всіх нас милує, ми всі потребуємо Його милосердя. Ми що можемо собі уявити, якби Господь не був милосердний до нас, то ніхто б з нас не вистояв, не прожив би, бо ми ним живемо, ним рухаємося, ним дихаємо, ним існуємо. І каже Христос, що Він і на праведників, і на неправедників посилає і сонце, і дощ, тобто всіх милує. І так, напевно, хоче, щоб і ми такі були. Тобто, як ми можемо звертатися до Нього, просячи в Нього милосердя? Ми постійно просимо Бога милосердя. На божественній літургії чи на інших богослужіннях ціла церква разом, спільно викликує: «Господи, помилуй», тобто просить цього милосердя. Це найкоротша молитва, ми якось з вами говорили. Ми просимо Божого милосердя, Божої милості. Так? І, власне, таке гарне слово, це словосполучення «миле серце». Так? Так. Що має бути серце і добре, і миле, і таке любляче. І, власне, це поміщено в цьому слові. І, напевно, не просто слово, а воно має ще і дії такі бути, пов'язані з милосердям. І от ми просимо в Бога милосердя, але самі, на жаль, не є милосердні. Чи ми маємо право тоді, коли самі не творимо милосердя, просити в Бога милосердя? А ми просимо в Нього про це. Ну так, але, знаєте, часто люди кажуть, та що я можу дати, чим я можу допомогти, я сам нічого не маю. Тобто, чи може кожен бути милосердним? І той, хто має великі статки, і той, хто живе на мінімальну зарплату, і той, хто й цього не має. Ну, тут найперше треба сказати, що не йдеться тільки про матеріальні статки. Так? Тобто це те, що ми завжди звикли, що якщо милосердя, це обов'язково гроші. Це обов'язково гроші. Бо у нас зараз дуже багато фондів, які навіть містять в собі це слово «милосердя». Ми не будемо зараз рекламувати їх, так? Але дуже часто це слово сьогодні вживається по відношенню там, до різних організацій, до Червоного Хреста в тому числі. Так? Це все має якесь історичне підґрунтя, звичайно. Наприклад, це пов'язано з хрестовими походами, коли хрестоносці, чи ті, які йшли визволяти Єрусалим, там, наводити порядок, повертати християнські святині, відновлювати їх, піднімати. Вони організовувалися в такі ордени, так, і один із тих орденів, там, наприклад, орден госпітальєрів, так, або і орден святого Іоанна Хрестителя. Від цього, до речі, пішло слово «госпіталь», тобто лікарня. Так, вони, власне, лікували людей, підбирали їх, тобто хто поранений був на полі бою, там, наприклад, чи просто потребував якоїсь допомоги, вони от збирали, вони будували такі, навіть в них були будинки, де вони збиралися і надавали першу медичну допомогу, ну, не першу медичну допомогу, взагалі давали медичну допомогу. Дуже відомий такий орден, як Святого Лазаря. Від цього також пішло, до речі, лазарет, так, ім'я. Тобто, ага. Так, вони, власне, надавали допомогу тим, хто був хворий на проказу. Ну, тобто, відомі є дуже багато організацій, дуже багато фондів, так, які все-таки спрямовують от, соціальні всі служби. Так, можемо сказати, що це є служби милосердя.
Вони, власне, займаються тими справами милосердя. Угу. Але нам здається, що от милосердя треба чинити тільки по відношенню до тіла. Тобто, сьогодні достатньо поспівчувати. Сьогодні не, ну, тобто, інколи ти можеш поспівчувати? Поспівчувай. Ти можеш розрадити? Розрадь. Ти можеш дати гарну пораду? Ти можеш підняти людину на дусі? Ти можеш повернути йому радість, повернути йому щастя? Тобто, навіть словами. Це треба зробити. Угу. І сьогодні той, хто може дати гроші, не має часу, він повинен дати гроші, бо він не має часу на інше. Угу. Він не має часу, щоб прикластися до цього фізично. Так? Хто не може дати грошей, але має більше вільного часу, він повинен прийти і допомогти. Сьогодні ми повинні бачити, кому потрібне милосердя. Потрібне нашим ближнім. Пам'ятаєте відома притча, коли Господь сказав, що треба робити добро, бути милосердним по відношенню до ближніх, і спитали його, а хто ж ближній? Uh-huh. І він розповів притчу про милосердного самарянина. Я думаю, що наші телеглядачі добре знають цю притчу про одного чоловіка, який йшов з Єрусалиму в Єрихон, як його там пограбували, побили, напівживого залишили, і він називає, Христос називає людей, які повз нього проходили, які мимо проходили, навіть не доторкаючись до нього, не намагаючись йому допомогти, а він там уже конав і, напевно, помер. Такий був би його кінець. Якби не йшов чоловік, який далекий від тої віри, самарянин, якого дуже не любили юдеї, самарян людей, угу. Юдеї не любили, навіть ворогували з ними. І от дуже цікаво для нас, напевно, і повчальним є, і до сьогоднішньої передачі воно, напевно, має дуже якраз пряме відношення, ця притча, тому що цей чоловік не просто підійшов, не просто там надав першу медичну допомогу, промивши йому рани, перемотавши їх, тобто так, посадив на свого віслюка, завіз до заїжджого дому, проплатив його перебування там надалі, його догляд. Тобто, здається, що от він його вів. Він його вів. Ми сьогодні інколи бачимо, що людина потребує допомоги. От нам здається, що от ми, якщо дали там якусь подачку, лепту, грошову, там, матеріальну, то цього є достатньо. А можливо, ця наша допомога йому у вигляді грошей може зашкодити цій людині. Сьогодні я читав по різних мірках, ну, не знаю, наскільки це правдиво відповідає правді, але кажуть, 90 з чимось процентів людей, які хоч раз попросили про допомогу, от вона і для них матеріально я маю на увазі, вона стає для них згіршенням, тому що вони постійно, вони присідають на цю допомогу, вони перестають працювати, розвиватися. Не очікують, що хтось має дати. Їм такий стан подобається. І ми вже знаємо, що сьогодні є професійні прохачі, так? І, напевно, це також сьогодні є проблема, тому що люди, бачачи от таких людей, які ці кошти спрямовують не на добро. Абсолютно. От вони просять, вони там грають різні ролі, так? Вони перевтілюються в хворих, в немічних, в потребуючих. Дітей також задіють в цьому, що найгірше. Задіють, так. Дітей, родичів, можливо, навіть тих людей, які потребують цієї допомоги, але вони їм цієї допомоги не надають повноцінно. Так? Тобто, якщо людина є каліка, якщо це можна виправити, медично, ну то треба тоді позбирати певну суму та й виправити. А якщо ця людина просто не може працювати, їй потрібна постійна допомога, ну то це треба постійно. Тобто ми, давши гроші, повинні спитати, куди ці гроші йдуть. А може це не просто гроші потрібно дати, можливо ця сума замалає. А яка потрібна сума? Ми повинні поцікавитись людиною. А й дуже багато людей навколо нас, які потребують допомоги, але не просять про неї. Навіть не просять. Тобто треба бути мудрим і в справах милосердя, так? Ну, і аналізувати власне, хто, все-таки. Хто є наш ближній? Кому? То хто є наш ближній? Ближній – це той, який потребує нашої допомоги. Так? І, напевно, це нас мало би об'єднати в одну єдину сім'ю, в одну єдину родину. Угу. Тому що кому ми можемо надати допомогу? Ну, напевно, найріднішій людині. Так? І ось в цьому і визначається от християнський цей дух – це християнська любов. Можливо, навіть людей, які далекі від християнства, але вони по природі свої все одно, душа людська ж є християнкою, ми ж вами про це також говорили. І людина – це прояв любові. От милосердя – це, власне, один із промінчиків великого, можна сказати, що це почуття, це стан душі нашої. Тому що любов – це є стан душі. Якщо вона в тобі є, то це милосердя обов'язково буде проявлятися. А інколи ми бачимо, що людина там може кинути
цю купюру, так? Але насправді не співстраждати. Бо так треба. А відкуповуватись, так, знаючи, що відкупити, це там, так, обов'язок. Так? Ну, обов'язок. Або от відстаньте. Ну, гаразд, зарахується, так? Або зарахується, або Господь дав мені, я тобі даю. Ага, тобто, це знову ж таки неправильний підхід. Ми повинні це робити, тому що ми по-іншому не можемо робити. Якщо ти співпереживаєш, якщо ти відносишся до тієї людини, як до свого брата чи до сестри, ти повинен вникнути. Я розумію, що у нас сьогодні, ми всі живемо в такій... період такий, коли нам бракує часу, так? Час взагалі на вагу золота. Сьогодні навіть дорожче вже, ніж золото, бо що таке золото? Так? Це метал, який може й дорогоцінний, але насправді це все на всьому метал. І ні за які гроші ти цей час не повернеш. І, можливо, нам сьогодні бракує. Це такий плин, темп швидкий сьогодні. Ми всі кудись поспішають, всі кудись біжуть. Але немає можливості там приділити увагу, сісти поруч, попитати, а можливо, я можу в іншому допомогти, а можливо, ці грошей не треба. Тобто, знову ж таки, повторююся, але гроші не завжди вирішують тих проблем. І не завжди те, що ми там перерахуємо, навіть, знаєте, дуже часто по телебаченню показують, просто перерахувати. Мало хто поцікавиться, а що це за дитинка, чи що це за людина, якій потрібна ця допомога, а чим вона живе, чи має родичів. Тобто, і нас зараз і служби, якби, хоча б і є, в принципі, ми цивілізована країна, так, і сьогодні суспільство у нас цивілізоване, і комунікуємо всі один з одним, і це дуже легко все перевірити, але якось це все не налагоджено ще в нас. Я думаю, що ми дійдемо до цього. І замість того, щоб дійсно допомогти потребуючим, можна допомогти шахраям, так? Ще один день нічого не робити. Таку медвежу послугу надати людині, так? Тобто, і людина перестає тоді працювати, зростати, в тому числі і духовно. Вона починає вже обманювати, і ми самі стаємо навіть... Посібниками. Так, причетними до цього, що от людина саме такий спосіб життя починає вести. Є така фраза з пісні, так? Я добрий, але добра не зробив нікому, так? І це, власне, про активне і пасивне милосердя. Ну, можна співчувати всім на світі, казати, Боже, я так за вас переживаю, Боже, як вам зле, але маючи можливість допомагати, не допомагати. Чи це гріх, чи ні? Звичайно, це гріх. Це, ви знаєте, все одно, що ну, є такі люди, наприклад, які кажуть, я вірю в Бога. Угу. Дуже часто приходиться з такими спілкуватися. Але десь так глибоко в душі, так всередині, в мене така віра, в мене така любов до Бога. Ну і перше питання, як воно проявляється? Ну, як проявляється? От, каже, я ж вірю. Я вірю, це глибоко. Це мені не треба там до церкви ходити, мені не треба там святе письмо читати. Я вірю, що Бог є, я так глибоко, це для мене таке, це таке внутрішнє, це таке сакральне. Кажу, у вас дружина є? Є. Ви їй говорите про любов? Говоримо. Ну, признаєтеся в любові? Признаюся. Ви її бачите, ви з нею спілкуєтеся, ви їй допомагаєте, ви разом живете? Так. Ну, тепер уявіть собі, що це дуже глибоко, і ви далеко від неї. Наскільки вас вистачить? І нічого ніколи, не говоріть їй, що ви її любите, не проявляєте цієї любові. Тобто, в нас є люди, які так, от якби сказали, що вони живуть таким принципом, я співчуваю, там я багато можна говорити, навіть плакати, навіть сплакнути, тобто, як тій людині важко. Це тебе має спонукати до дій. Тобто, якщо ти бачиш чи чуєш, що є людина, яка потребує тих справ милосердя, бо це є засіб для нас. Засіб пізнати Бога, засіб наблизитись до Бога, засіб очистити свою душу, зробити її правдиво християнською, так? Тому що очистити її від гріхів, тому що, і знову ж таки, мати можливість попросити в Бога милості для себе, для своєї душі, тому що ти милосердний, так? Тому що ти проявляєш це милосердя, і ти хочеш, щоб Господь до тебе проявив милосердя. Ми з вами якось говорили, коли там говорили про страшний суд, були в нас такі вже теми наших передач, ми говорили і, пам'ятаєте, наголошували, що от як Господь, які питання буде ставити. Ви знаєте, це всі запитання якраз по відношенню до милосердю. По любові і милосердю. По любові і по милосердю. Тобто Господь каже, буде запитувати, я був голодний, чи нагодували ви мене? Це ж милосердя. Так, нагодувати того, хто голодний. Я був спраглий, чи дали ви мені пити? Тобто він міг і не просити. Ви пам'ятаєте, що питають Господа, Господи, та коли ми бачили тебе голодним, чи спраглим, чи хворим, чи нагим, чи подорожнім, там, чи ув'язненим, коли?
А він каже, все, що ви зробили найменшому з моїх, це ви мені зробили. Тобто, розумієте, в кожній людині побачити Бога. Бо багато ми можемо говорити про любов. Ми кажемо, про Бога ми там говоримо, так, я люблю Бога. Та я за Бога життя би віддав. Та я, ну, я такий відданий церкві, чи віддана. Я готова. Легше, на всі богослужіннях люди спереду стоять, свічечки ставлять, все знають, всі церковні свята, всі традиції, всі обряди, книги читають, все-все-все-все. Тільки коли приходить час проявити це, а тут дуже швидко треба, тому що це кожен день є та людина, якій ми маємо побачити Бога. Образ Божий. Так. Образ Божий. Власне, правильно сказали? Це побачити образ Божий і стати, і відновити собі не тільки образ, тобто побачити образ Божий в людині, а подобу Божу набрати, тому що Господь ним піклується. І ти попіклуйся. Але, власне, чому Бог нас фактично зобов'язує чинити діла милосердя? Адже Він всемогутній, так, може подбати про кожну людину, так само, як дбає про кожну тварину, рослину і загалом про Всесвіт. Так? Але все одно Він каже нам, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Ну, ми, бачите, повинні, напевно, милосердя проявляти і не тільки до людей, а ми повинні проявляти милосердя взагалі до всього творіння Божого. На тому є і найвище творіння, так? Господь нам дав багато дарів і талантів. І тут ми вже не будемо з вами сперечатися, там, чи оголошувати, все-таки людина – це такий Вінець творіння, це розум, це мудрість, так? Тобто це якась історія, ми передаємо це. Тобто ми маємо тим всім, Господь нам віддав цю землю, цю планету. А те, що кожна людина є різна, ми це також розуміємо, так? Тобто кожна людина є індивідуальна. І людська природа, яка пошкоджена гріхом, можливо, не ця людина винувата, що вона потребуюча сьогодні. Це сталося так життя. Вона може бути просто хворою калікою, народженою з дитинства, так? Від неї могли всі відмовитись. Ми ж не знаємо, треба вникнути, чому та потребуюча людина сьогодні стала перед нами. Чому воля Божа чи провидіння Боже дозволило нам зустрітися сьогодні, так? І якщо дозволило, значить сьогодні вона стала на нашому шляху, значить вона в нас потребує цієї допомоги. В житті не буває випадковості. Це випробування для нас і шанс для нього, чи для неї, для тої, яка є. То не випадковість. Розумієте, ми дуже часто так думаємо, ну, от, проходять, багато їх там стоїть, просящих, потребуючих, жебраків, без там якогось оприділеного місця проживання, так? І ми десь нехтуємо цим. А насправді просто їх, нам здається, що їх дуже багато. Їх завжди було багато. Пам'ятаєте такий епізод Святого Письма, коли жінка-грішниця перед, практично перед стражданнями Христа Спасителя прийшла до одного дому, де перебував Господь, і сльозами вмила його ноги. І намазала його дорогою олією, так? Така дуже дорога олія. І один із учнів, це Юда Іскаріот, який пізніше зрадив Христа, сказав, яке марнотратство. Чи не треба було це миро, цю олію продати і роздати убогим? То Христос каже дуже гарні слова, що убогих, ну, роздати убогим, убогих маєте з собою завжди, мене ж не завжди з собою маєте. Бо сьогодні багато хто каже, ну, навіщо там от в церкві там щось золотити, величні храми будувати. Тобто це наш прояв любові до Бога, в першу чергу. Звичайно, ми повинні тим самим показувати великий прояв любові до наших ближніх. Тому що побачити в людині образ і подобу Божу. Особливо образ, так? Бо не всі намагаються бути подібні до Бога. І от через те, що наша природа людська постраждала через гріхопадіння. Ми сьогодні бачимо людей, які народжуються хворими, навіть маленьких дітей, так? Чи які пізніше стають, набувають ті чи інші хвороби, через катастрофи, через якісь аварії. Так? Люди, які через якісь обставини життя втратили роботу, втратили здатність працювати, втратили житло. І ми повинні вникнути. Чому? Тому що ми, як все людство, як один організм. Господь нас приймає як один організм, тому що Він нас створив. Ми всі, до речі, брати і сестри, ми всі ж походимо від одних прапрабатьків, так? Адама і Єви. І ось клітина, якщо тебе десь синеці, так, там, чи десь надломане, чи тріщинка, ти ж лікуєш. Весь організм
терпить і болить, тому що тебе щось болить одне, якийсь один член чи орган тебе починає боліти, ти починаєш надавати допомогу. Так само ми повинні лікувати сьогодні один одного. Але ми зараз говоримо більше про тіло, так? Насправді, ми так само можемо говорити про справи милосердя по відношенню до душі. Ну так. Тому що ми помічаємо, коли людина є там хвора, каліка, без ноги, без руки. Голодна там чи не одягнена, чи, це так, видно. Чи так, чи не одягнена, чи голодна, як ви кажете, там, чи не помита, чи не має де жити. І ми це бачимо, ми це помічаємо. Але ми не помічаємо людей. Ну, дуже рідко помічаємо людей, які потребують духовної допомоги. Ну, одним з проявів милосердя для душі є, власне, відвернути грішника від гріха. Але чи кожен може це робити? Дуже часто люди думають, це його особиста справа, я не маю права в це втручатися, бачачи навіть, що людина відверто робить неправильно. І, зрештою, чи маємо право судити правильно чи неправильно? Ну, у нас є, бачите, таке є золоте правило так, в церкві, що на гріх мовчати гріх. І ну, дуже часто ми знаємо, що людина, наприклад, ми спілкуємося з різними верствами населення, і дуже часто приходиться чути, коли там от молоді люди жіночої статі між собою спілкуючись кажуть, я буду робити аборт. І подружки її радять, там, якого лікаря, тобто, але причини до аборту немає, тобто, і вони починають там, ви знаєш, той так робить, той так робить. Тобто, це співучасть вже. Співучасть. Угу. Я розумію, що це, напевно, окрема тема для розмови, але питання в тому, що замість того, щоб вони відвели її від цього гріха, щоб попитали, чому вона це робить, щоб з її дали можливість чи справитися з її думками, емоціями, можливо, це їй не потрібно це робити, а звичайно, що це не потрібно робити. Так? Тобто, якщо немає таких якихось показів чисто медичних, там дуже глибоких, яких зараз не хочеться вникати. Але є, ну, це ми взяли, напевно, найглобальніше. Так, є дуже простенькі речі, там хтось хоче щось взяти чуже, хтось хоче когось обманути, і це ще люди один одному радять, як це зробити. Звичайно, що це також гріх, але відвернути від гріха ми повинні. Тобто, думаючи про душу людини, ми ж і думаємо про свою душу. І дай Бог, щоб і нас хтось колись від гріха відвернув. Це ж також Господь, напевно, мав би послати якусь людину, яка по-доброму нам скаже. Так? Все, що хочеш, щоб тобі робили люди, це зроби іншим. Тобто, рятуючи душу, ну душа ж ми завжди наголошуємо, що вона важливіша, ніж тіло, бо дуже багато ми зараз говоримо про милосердя, яке спрямовано все-таки для тіла. Так? Так, але ну, дійсно душа важливіша. І однією теж зі справ є от образу терпіти. Так? То в чому милосердя, коли терпиш, як тебе ображають? Це як по принципу святого Стефана, який молився за тих, хто кидав його каміння? Проявити смирення чи проявити терпимість – це не є слабкість. Це якраз те милосердя, яке ми хочемо, щоб Господь до нас проявив. От ми ж грішимо. Але чи це не потакання? Тобто ти мене ображаєш, ти безнаказаний? Ну, тобто це треба діяти вже від ситуації, але інколи ця людина… Ну, буває там громадський транспорт, так? От хтось там тебе образив. Ну, треба подумати, якщо ти зараз там почнеш давати відпір, ти його навчиш тим самим, чи навпаки озлобиш, і він ще стане гіршим. Чи, можливо, то твоє сьогоднішнє мовчання, воно набагато більше повпливає для нього, а можливо, і для тебе. А можливо, навіть ти заслужив, щоб чи заслужила, щоб до тебе так звернулися. Треба інколи сприйняти це як належне. Так? Ну, дуже часто, коли зустрічаються люди емоційні, невідомо, що в них сталося там напередодні, так, чи от навіть цей самий час, через що вони з такими думками до тебе звертаються, чому проявляють агресію, наприклад, чи хочуть тебе образити, це ж також треба відчути. Але кажуть, що щасливі люди не ображають, так? Бачите, можна значить, так легко відповісти, тобто так, чим душа переповнена, це і наверх, на поверхні. Це воно завжди проявляється, це і уста промовляють, і в емоціях людина може проявляти. Тобто, якщо ми хочемо, ми ж Господа також ображаємо, і це постійно. Так? Але ж Він нам терпить, ну то давайте потерпимо один одному. Це, напевно, стосується в першу чергу сім'ї, так? Бо ми сьогодні, як би не говорили про чужих людей, як ми сьогодні не бачимо милосердя в сім'ї, так, не бачимо цієї любові, і як відблиск любові, не бачимо цього милосердя в сім'ї. Тобто
Хтось немилосердний до своїх батьків, батьки немилосердні до своїх дітей. Так? Угу. Не цікавляться їхнім життям, не цікавляться їхніми переживаннями, так? Потребами, навіть чисто тілесними. І знову ж таки, те, що ми час від часу повторюємо з вами, коли просто грошима хочуть відкупитися, чи давши там дитині гроші, сказати, ну все нормально, тобто, ти справляєшся. Тобто, не вникнувши, не провівши так, як цей милосердний самарянин, не провівши людину до кінця. Тобто, не просто він міг іти поруч та й кинути гроші. Угу. Але це ж нічого б не вирішив. Рятуй людина себе. Просто помер. Рятуй. Так, він би помер, тому що йому б ці гроші не допомогли. Саме в тій ситуації. Тобто, в тій допомога ситуації... має бути не тільки вчасною, але й такою, яка реально допомагає. Так, бо гроші, знову ж актуальною і така, яка все саме зараз потрібна. Угу, тобто, ми розуміємо, що кожен з нас щось може. І знову ж таки, можливо, повторимося, можливо, підсумуємо, що недаремно нам дається та чи інша людина. На нашому життєвому шляху зустрічається той чи інший, який потребує. Угу. І, хоча, бачите, є різні люди. Я знову ж таки, я часто люблю розповідати навіть парафіянам, якщо в старому приміщенні єпархії дуже часто приходили прохачі, якось вже там звикли, що саме там вона була, і саме там десь їм надавали допомогу. Але я хотів завжди спрямовану допомогу. Тобто дати гроші – це, здається, найлегше. Здається, найлегше. Ну, якусь там невеличку суму, на яку і розраховують ті, які приходять просити. Але ж ти не означаєш, ти милосердний. Якщо в тебе є сумніви, якщо твоє серце не милосердне, так, не миле, то для чого ці гроші? Вони ж не допоможуть, це зовнішність тільки. Так? Це те, що осуджував Христос завжди в фарисеях, книжниках, він це осуджував, бо це ніякого відношення до... Показове милосердя. Так, ніякого відношення немає до... Ту десятину давати чи бідним допомагати. Це, якщо ти не любиш цього бідного чи потребуючого, то навіщо ти туди даєш ті гроші? І от коли приходили, там треба лікарство. Можна піти в аптеку і придбати ці лікарства. Заодно попросити фармацевта, щоб він не приймав їх назад, пояснити, в чому ситуація. І ви знаєте, ніхто ніколи не доходив до магазину за хлібом. Угу. Ніхто ніколи не доходив в їдальню, щоб замовити комплексний обід йому. Прийшов, каже, я голодний. Нема проблем. Голодного треба ж нагодувати, а не дати йому гроші. Ага. Спраглого треба напоїти. Дуже часто, знаєте, приходили люди, які просили кошти, там, наприклад, щоб дістатись додому. Там, в Житомир, Вінниця, Хмельницьк, відстали, там, обікрали. І коли ти йдеш просто, щоб купити квиток, то квиток вже, виявляється, вже нікому не потрібен. Вже цієї людини, яка поруч десь в тебе стояла і просила, вже її немає. То нашим... Ну, я раджу так всім людям, що допомога, так як ви сказали, вона має бути цільною. Тобто, власне, те, що треба. Дай людині те, що треба. І якщо треба грошей, то треба знати, навіщо ці гроші. Так? Куди вони підуть, ці гроші? Ще цікаво, от такий аспект. Є ж фраза, так? Тобто, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. Так? І це от можна назвати справи милосердя, які ти робиш, і якими не хизуєшся, які не виносиш так на поверхню. Що це такі акції от в Небесному банку. Так? І ще читала також у якійсь книжці, що коли ти вже цим похвалився, десь сказав, що тобі подякували публічно, то ти цим самим оці акції вже перекреслив. Адже ти отримав свою нагороду. Ти хотів, ти її отримав. І стало акцій менше. Можна так каже сказати? Каже Господь, що ваші думки не мої думки. І це дуже правильно, знаєте, ми мірками відмірюємо завжди людськими. Угу. Звичайно, що Господь, бачачи в тайні, віддасть нам явне. Тобто, дуже добре робити діла милосердя, не озвучуючи їх наперед. Ми маємо гарний приклад багатьох святих угодників Божих, в тому числі Миколая Мерликійського, так, який таємний, загально, речі, так, все це загально відомий, так, як він тихенько там підкидував гроші, там, коли це треба було, ті гроші, чи іншу допомогу надавав, коли людина потребувала, але робив так, як ви і сказали, коли права рука не знає, що робить ліва рука. Ось. І дуже прикро, коли людина там робить показову якусь, ще не встиг зробити, як вже дзвонить, трубить, і всі це мають знати, всі це мають бачити. Так, нас це дуже часто трапляється сьогодні. І ну, якщо це десь політикам потрібен такий, скажімо, піар, так, ну, можливо, це там вони представляють якусь партію чи себе особисто, можливо, це людині потрібно. Ну, заради іншого, щоб звершувати інші добрі справи, це також треба дати належне, бо по-різному ж буває. Так, так.
Але є інколи люди, які, ну, здається, тобі це зовсім не треба. Тобі зовсім не треба тої публічності, тобі не треба. Господь, бачачи, що ти добро зробив, він тобі віддасть належне. І, ну, я розумію, що коли кажуть, що вже отримав подяку навіть від тої людини, ну, то вже, значить, Господь тобі не подякує. І інший аспект, як ви сьогодні торкнулися, щойно так, то ви сказали, що якщо людина дає, і знаючи, що ці гроші навіть не підуть туди, де просять, ну, залежно, з яким серцем вона дає. Навіть якщо ви знаєте, що, ну, якщо людина знає, що, можливо, її обманюють, можливо, вона припускає, що її обманюють, вона не хоче перевіряти, але вона щиро дає ці гроші. Навіть себе одяг може дати. Знаєте, там дуже багато таких відомих святих, так, які там зранку одівся, до вечора приходив практично на одній сорочці додому. Тобто все роздавав по дорозі тим, хто потребував. Там і гроші роздавав, і, ну, в тому числі і Філарет Милостивий, такий відомий, так, коли з сім'ї все виносив, щоб тільки задовільнити потреби тим, які дійсно мають цьому потребу. Тобто дуже такі, але вони йшли до цього, тобто вони тренували свою душу в тих ділах милосердя. І вони, напевно, це робили настільки щиро, настільки правильно, що сьогодні вони для нас є прикладом, хоч ми розуміємо, що не можна наслідувати, бо кожного є своє життя, так? Кожен має йти своїм шляхом. Ми можемо тільки дещо почерпнути, дещо взяти і саме вчинки наслідувати, але не так конкретно, як саме та людина робила. А як поводити себе, наприклад, коли ти потребував допомоги, тобі справді допомогли, а потім довго і нудно дорікають, я ж тобі допоміг, а ти от такий, такий і такий. Так, тобто, ну, невдячний і так далі. Кажуть, що тоді спитай, скільки коштувала допомога, заплати і відпусти. Так? Але насправді, як правильно повести себе по-християнськи в такій ситуації? Ну, насправді, бачите, навіть ця людина, яка допомогла і проголосила, що вона допомогла, чи навіть тій людині, ну, от це насправді вже і не зарахується, тому що не зарахується, як ми так кажемо, зарахується чи не зарахується. Тому що ти зробив, та й забудь. По-іншому ти не міг поступити. І однозначно, що Господь, бачачи оті таємні добрі справи наші, добрі справи, по-справжньому добрі справи, скільки людей сьогодні, йдучи по вулиці, можуть щось підправити, погасити пожежу, відкинути високовольтний провід, наприклад. Розумієте? Ну, от здається, не бути байдужим. Бо що таке милосердя? Це, ви знаєте, ми говоримо зараз про ну, що це доброта, що це співчутливість. Так? Тобто ми багато епітетів можемо називати допомога іншим до слова милосердя, але ще є, тобто синонімів, а є ще те, що протирічить самому слову милосердя. Так? От байдужість – це одна із них. Тобто людина байдужа. І все одно. Так, все одно, що там немає, от забрали люк, наприклад, і може хтось потрапити туди. От людина проходить мимо, то навіть цьому проявляється милосердя. Тобто, добре, ти побачив, чи тебе нема автомобіля, ти не їдеш, тобі там колесо не пропаде, але ти будеш дивитися і будеш насміхатися, коли хтось попаде в цю яму. То є дуже багато речей, які ми можемо зробити, і не висвітлюючи, що я там закрив цю дирку, там, наприклад, чи щось зробив таке, от, знаєте, я врятував світ. От я врятував світ, бо якби не я, то там, ну, світ би загинув, наприклад, чи там взагалі от місто би все пішло під землю. Є такі люди, ну і також їх не будемо суджувати. Те, що неправильно, якщо ми сьогодні ставимо питання, чи це правильно, чи неправильно, однозначно, що це неправильно. Такий підхід, такі речі, коли ми це озвучуємо, там, чи хочемо щось взамін, чи хочемо, щоб нам подякували, чи хочемо, щоб нам виголосили, так, дуже багато людей в церкві, так, коли там дають якісь там пожертву, там, так, благодійник, там, наприклад, він дуже хоче, щоб от... Є такі люди, які там перепрошую, та, ну, а хоч ім'я записати, будь ласка, давайте запишемо хоч ім'я ваших рідних, близьких, за вас помолимося. Він каже, Господь так знає. Це настільки щиро і настільки правильно, я розумію, що я молюсь за цю людину, наприклад, щоб Господь дав їй не тільки той, який там благодійник, а навіть якщо він щось добро зробив просто. Просто добро зробив по відношенню до будь-якої людини. І не хочеш навіть називати свого імені.
Це свята людина. Власне, в цьому про... нього треба побачити того праведника, і треба от наслідувати оцінити. Навіть його, і оцінити так. Молитва за інших, власне, про яку ви згадали. Це ж теж справа милосердя, так? За живих, мертвих. Це одна із справ милосердя. І за живих, і за померлих, ви дуже правильно сказали. Тобто, і ці потребують нашої допомоги. От, і в цьому проявляється також милосердя. Тобто, не може щиро, допомогти так, хоч помолися. А це і в першу чергу. Угу. Тобто, як пізнати Бога, як наблизитись до Бога? Так? Можна, читаючи Святе Письмо, беручи участь у таїнствах Церкви Христової, в тому числі сповіді Євхаристії, так ми єднаємося з Богом. Ну і ми з вами якось говорили, так що от Господь – це центр, а велике коло там навколо – це люди. І в нас, знаєте, як кажуть, що коли тривога, тоді до Бога. Так. І от людина, от стоячи там по периметру цього кола, вона, коли їй погано, коли їй добре, то, ну, знаєте, Бог там потрібен чи не дуже потрібен, ми інколи забуваємо. А коли вже погано, то ж дуже так часто говорять, що коли там біда біля порога, то людина вже біжить до Бога. Так. І ми зразу наближаємось до Бога. Наближаючись до Бога всі разом, хтось по потребі, а хтось і сам іде, і пам'ятаючи, що можуть бути скорботи, що можуть бути випробування. І він не чекає цього. Він йде до Бога, він хоче навіть цього захисту. Він просто хоче бути з Богом. Наближаючись до Бога, ми наближаємось один до одного. Ми стаємо ближче один одному. Тому що Господь нас всіх об'єднує. Тому що ми знову ж таки пам'ятаємо, що ми брати і сестри. І зробивши допомогу людині, ми відчуваємо якесь спорідненість з нею. Ну, очевидно. Ми стаємо одною родиною. Принаймні, ця людина тако відчуває, що ви її рідний стали, що ви її стали близьким, правда? Ну, от я так собі щось думаю, що от людина, яка дійсно потребувала такої допомоги, навіть порятунку, там, в житті, наприклад. Угу. От ти, до речі, на Сході, там, в Древньому Китаї, там, в них таке є повір'я. Тобто, якщо ти врятував людині життя, ти вже відповідаєш. Ти якби, тобто, дав їй друге народження, другий шанс, ти змінив її долю, значить, ти відповідаєш за неї. І вона тебе вважає там, ну, чуть не як нерідним батьком. Але ти вже відповідаєш за неї. Ти не можеш просто так залишити. І ти перед, ну, вони там вже ж не Бога собі по-іншому уявляють, так? От, але щось в цьому є. Тобто, ти десь, напевно, маєш дати відповідь за те, що як та людина далі, вона мала б загинути, але ти її врятував. Тобто, і веди її далі, піклуйся про неї, бо хоч настанови, для чогось цей шанс через тебе був даний цій людині, ну, принаймні, молись за неї, так? Тобто, те, що ми говоримо сьогодні, це також благодійність така, це також справа милосердя і за живих, і за померлих. Чи можуть справи милосердя провокувати конфлікти, на вашу думку? Ти хочеш допомогти, а цього ніхто не потребує, ще й скандал виникне. Ну, може ж і так бути. Каже, знаєте, що добрими справами... А, вимощена дорога до пекла. Вимощена дорога до пекла. Є ж така фраза. Ви, знову ж таки, правильно сказали, що інколи людина може сказати, що вона не потребує твоєї допомоги. І навіщо ти це зробив? Ну, і таке може бути. Не те, що там я тобі допоміг, а ти такий чи така, невдячний. А є такі, що ви допоможете, ідете, а я тебе просив про допомогу. А навіщо ти це зробив чи зробила? Тобто ще можна і такі докори почути, так? Спину. Багато чого поганого. Але це треба бути готовим. Угу. Тобто треба бути завжди готовим, що тобі не тільки не подякують, і дай Бог, щоб не подякували, а тебе ще можуть осудити за те, що ти добре зробив. Угу. Тобто ти можеш, хочеш примирити людей, ти вийдеш винуватцем. Тому що злий дух, диявол, ворог нашого спасіння, він же ж не спить. Так. І от всілякими методами, щоб людину все-таки якось збити з цього шляху. Угу. От зробив ти першу добру справу, а виявилося, що вона, ну, принаймні, для тої людини, якої ти робив, вона недобра, вона нею незадоволена, чи вона цього не хотіла. І на другий раз ти думаєш, робити чи не робити. Оце тебе диявол, Господь тебе випробовує через оцього злого духа, треба робити. Не треба звертати на це увагу. Треба йти цим шляхом, бо по-іншому ти поступити не можеш. Не можеш пройти мимо людини, яка потребує допомоги. Це твій ближній. І навіть як він не розуміє цієї допомоги, ну, зрозуміє чи не зрозуміє, треба його зрозуміти. Чомусь він не розуміє, може він не такий, як ти, а може він по-іншому сприймає цей світ. Але зробив добру справу і іди собі далі. Пам'ятаєте мультфільм наш з дитинства, так, про стареньку Шепокляк, яка співала? Хорошими так, справами не можна прославитись. Хто людям допомагає, той витрачає марно час. Ну, звичайно, це не можна сприймати серйозно, але
Але деколи люди так думають, та не буду я втручатися, легше жити. Знаєте, так? Наш світ такий особливий. Людей стає більше. Однозначно, що так, ми, людство збільшується. Сьогодні добро там, чи любов, воно вже такі рідкісні речі, милосердя, так, вони такі десь поодинокі, але добре, що вони є. І чим більше їх буде, тим буде яскравіший світ, тим Господь буде до нас всіх милосердніший. Так? Не обов'язково прославлятися. Але життя складається так, що, пам'ятаєте, як старші люди казали, що половину світу плаче, а половину радіє і скаче. Так? Ну, так, тобто веселиться. Ми не знаємо, що далі, що нас чекає. Тобто, і навіть, знаєте, не можна ніколи відкидати, що якщо людина стоїть каліка, не можна відкидати, що це може бути наш родич в майбутньому. Що це навіть ми можемо стати на це місце. Сьогодні людина, яка не має де голову прихилити. І ми бачимо, думаємо, ну, це, напевно, людина якась... От він... Пропив своє житло, як часто думають, якийсь так, паяк. А він міг попасти в якусь аферу. А з нього погано пахне чи пахне алкоголем, ну, можливо, і за слабкості вже після цього, так, як наслідок. То треба вже системно підходити. Однозначно, що я кажу, що невирішенням є подача оцього декілька гривень, там, чи навіть декілька сотень гривень, це не вирішить його проблему. Він, можливо, йому потрібно житло, а на житло це замало. Чи треба по-іншому йому там якесь, ну, системно треба підходити. Треба в цих людях побачити, якщо ми добре ставимося до своїх рідних, треба побачити своїх рідних. В тих людях треба побачити себе. Треба попросити Бога, що дякувати Богу, що ти сьогодні маєш можливість допомогти, що ти не є, ну, на місці цієї людини. Але ти на своєму місці, то зроби так, щоб і цього місця взагалі не було, розумієте? Оце найголовніше сьогодні. Що ж, я дякую за цікаву розмову. На завершення програми благословення для наших глядачів і слова від Я вам дякую за таку гарну передачу, за прекрасні запитання, за такий діалог, дискусію. І, напевно, сьогодні кожен з нас щось для себе взяв корисне, добре, як завжди, таке світле. І, можливо, цей світ через наше милосердя, яке, я сподіваюся, будемо тільки... прибавлятися, так, його буде збільшуватися у світі. І коли ми будемо чи об'єднуватися і робити справи милосердя, чи будемо поодиноко робити те, що від нас залежить, щось добре, щось корисне, в допомогу нашим ближнім. А хто наш ближній, то ми вже знаємо тих, хто потребує нашої допомоги. Чи допомоги фізичної, матеріальної, чи допомоги душевної, духовної. Так, ми повинні всім надавати. Найперше, це допомога молитовна, молитися один за одного, підтримувати. В цьому проявляється наша любов. Це наш спосіб життя. По-іншому ми не можемо поступити. І хай Господь нам в цьому допомагає, хай всім благословляє на те, щоб ми мали можливість творити діла милосердя. А вони якраз будуть нам давати можливість прямувати до Царства Небесного і уподібнюватися самому Богу, який є милосердний для всіх нас. Отож, доброта і милосердя – це те, що робить нас християнами, це те, що показує, що ми любимо людей, і те, що ми любимо Бога. Дякую вам за увагу. Слава Ісусу Христу!